Всім привіт! Мене звати Анна Кірій, і я рада вітати вас на уроці мистецтва. Архітектура це воля епохи втілена в просторі, так казав міс Ван Дероя, директор Баугаузу, найвпливовішої архітектурної школи в світі. Нам пощастило жити в епоху, коли ми можемо наживо бачити споруди, що збудовані як до нашої ери, так і за нашого життя. В будь-яку епоху архітектори, працюючи з дизайном середовища, створюють архітектурну форму, яка показує нам волю і сенси свого історичного часу. Сьогодні ми поговоримо про середовище, яке нас оточує, про його екстер'єр та інтер'єр. Спробуємо розібратися у сенсах, які вони нам транслюють. Отже, починаємо. Спочатку розберемося з поняттями. Екстер'єр з латини exterior, Зовнішній. Це зовнішній вигляд, зовнішнє оформлення. Говорячи про екстер'єр, ми маємо на увазі зовнішній вигляд архітектурної споруди. Інтер'єр з латини, інтеріор, внутрішній, ближче до середини. Архітектурно і художньо оздоблена внутрішня частина будинку приміщення. Говорячи про інтер'єр, ми маємо на увазі внутрішню частину архітектурного простору, її функціональність, комфорт та оздоблення. Розгляньмо на прикладі, як однакова архітектурна форма може мати у різні часи протилежні сенси: це дві піраміди: місце поховання фараона Хеопса в Єгипті та славнозвісна споруда на території Лувра у Франції. Різниця у часі їхнього будівництва близько 4,5 тисяч років. У піраміді Хеопса потрібно було закрити товстелезними стінами крихітний простір у сипальниці фараона, щоб не допустити туди ані людей, ані сонячних променів. Відповідно, інтер'єр складався з вузьких і темних коридорів. У скляній піраміді Лувра ця ж форма була покликана надати якомога більше світла у внутрішній простір музею, вестибюль якого розташовується нижче рівня землі. Під скляною пірамідою розкривається залитий світлом інтер'єр головного входу до Лувра. Саме у цьому просторі інтер'єрі від початку опиняються усі відвідувачі музею. Автором такої ідеї став відомий архітектор Йомінг Пей. Цікава сама історія: величезний і помпезний королівський палац свого часу вирішили перетворити на найбільший і найвідоміший музей світу, а скляна піраміда була зведена до 200-річчя Французької революції. Будівля, яку створювали задля ідеї увічнення королівської слави, втратила свої політичні функції і набула іншої функції мистецької. Пірамідою Лувра починається історична вісь Парижу, що прямує на захід і об'єднує ряд пам'ятників будівель і вулиць, розташованих на одній лінії. На великій осі Парижу є ще один знаковий приклад того, як однакова форма має зовсім різний зміст. Це тріумфальна арка на площі Карузель та арка де Фанс. Різниця у часі побудови цих споруд майже дві сотні років. Тріумфальна арка була збудована за наказом Наполеона, який повинен був пафосно в'їхати до Парижа. Вона символізувала його численні перемоги, містила зображення батальних сцен, фактично сцен насильства, і увічнювалася кінною скульптурною композицією, вивезеною, а точніше вкраденою з Венеції, просто зі собору святого Марка. Натомість будівництво арки Дефанс було присвячено людству та ідеям гуманізму, а не військовим перемогам. Автором проєкту став данський архітектор Йохан Отта фон Спретельсен. Його ідея перемогла на міжнародному архітектурному конкурсі серед 484 проєктів. Споруда має офіційну назву Велика арка братерства і завершує історичну вісь Парижа, на якій розташована і піраміда Лувра, і тріумфальна арка на площі Зірки, і Тріумфальна арка на площі Карузель. Стоячи на цій осі, що проходить майже через все місто, можна побачити всі арки одночасно наскрізно, і зрозуміти, як змінювалися думки, ідеї та цінності суспільства з часом. В інтер'єрі арки ми бачимо чисту функціональність: бетонні стіни без обробки, дерев'яна підлога, офісні приміщення освітлені завдяки скляним стінам арки, зовні і всередині виставкові зали із запроєктованим спеціальним освітленням для експозиції. Сучасна, гармонійна та жива архітектура є видимим знаком сучасної демократії, сказав Вальтер Гропіус, перший керівник Баугаузу. Звернімо увагу ще на кілька прикладів з ХХ століття, але у різних країнах. Ці споруди мають спільну функцію і зовсім різну форму. Це будівля Генеральної прокуратури у Грузії, місто Тбілісі. Вона роздашована на виїзді з міста, навколо немає жодної огорожі або паркану, а простір першого поверху залишений людям для вільного доступу. В об'єм першого поверху входить лише мінімальний простір для організації вестибюлю. А це Генпрокуратура Росії, Москва, розташована у самому центрі міста, закрита від людей не тільки міцними стінами і скопійованим римським портиком, а й високим металевим парканом з гострими кінцями. Це будівля Міністерства внутрішніх справ у Тбілісі. Прозорий легкий об'єм піднятий над широким і вільним ландшафтом. Будівля оточена зеленим парком і знову ж таки жодних огорож. А це будівля Міністерства внутрішніх справ у Москві. Об'єми споруди замикають внутрішні подвір'я входу, яке, звісно, наглухо закрите парканом. Тут наявні скопійовані римські ордери, фронтони. ну бо в Росії просувають ідею, що вони третій Рим. Такі будівлі, схожі на ті, що створені у тоталітарних державах, і ти навіть не розумієш, в який час вони зведені. Через те, що загальна композиція, а також деталі скопійовані з будівель часів Риму і мають універсальні змісти імперії. Візьмімо тепер до прикладу дві бібліотеки вони майже сучасниці. Різниця у часі їх побудови лише шість років. Це будівля бібліотеки МГУ місто Москва. Тут зверну увагу на дрібний масштаб вхідних дверей в порівнянні з масштабом самої споруди. Цей прийом застосовується для того, щоб людина почувалася дрібною і неважливою у порівнянні з владою місця, в якому вона опиняється. А це бібліотека Голландського технологічного університету у місті Делфт. Фото свідчать, що тут простір створений для людини, а не людина для простору. Дах будівлі зроблений у вигляді штучного схилу, на якому засмагають, навчаються та відпочивають студенти університету. Стіни прозорі, і ми можемо роздивитися зовні все, що відбувається всередині. Зайдімо всередину цієї бібліотеки. Ми можемо побачити, як працює природне освітлення, яке заливає читальну залу крізь скляну стіну. І зверніть також увагу на те, як грає світло, що відбивається від бетонного конусу. Тут бетонний конус є не тільки вертикальним акцентом всієї споруди, не лише внутрішньою комунікацією з містками до книжних поличок, а й певним дзеркалом, яке відбиває світло. В Україні ми теж маємо чудовий приклад сучасної бібліотеки це будівля центру митрополита Андрія Шептицького, яка входить до складу університетського містечка Українського католицького університету у Львові. Споруда містить наукову бібліотеку, навчальні аудиторії, адміністрацію та спільний публічний простір. Усі відвідувачі опиняються у світлому інтер'єрі вестибюлю першого поверху, де розташовані рецепція, кафе та озеленена зона відпочинку. Звідси, сходами можна потрапити на другий поверх, де розміщена велика, також озеленена тераса з краєвидом на студентське містечко. Родзинкою інтер'єру є саме зони з живими рослинами. Бібліотека є відкритою для кожного. Тут можуть працювати або інтелектуально відпочивати не лише студенти чи викладачі університету, а й усі охочі. Чудово, що в Україні будують нові сучасні бібліотеки. Розглянувши стільки прикладів, можемо зробити висновок, що мовою архітектури держава розмовляє з суспільством і світом та доносить до них зовсім різні сенси. Сенси, що запрограмовані завчасно, панівними в суспільстві думками та цінностями, ще одним знаковим світовим архітектурним символом стало перетворення Рейхстагу з будівлі, яка уособлювала всі страхи і міць режиму нацистської Німеччини на відкритий для кожного демократичний простір Бундестагу. Сама стара будівля Рейхстагу, як і решта споруд власних інституцій тоталітарних держав. Мала скопійовані елементи арок, колон та ордерів з Римської імперії, бо влада Німеччини наслідувала приклад захоплення інших земель і народів нав'язуванням їм універсальної культури. Але навіть такій будівлі вдалося надати сучасного нового значення завдяки реконструкції, яку здійснив відомий британський архітектор сер Норман Фостер. Він запроєктував над Рейхстагом скляний прозорий купол, що завдяки дзеркалам акумулює максимум світла у залі парламенту, яка знаходиться всередині. Дзеркала відбивають сонячне світло і спрямовують його крізь скляний дах до зали засідань Бундестагу. Надмірне світло прибирається завдяки сонцезахисній конструкції, яка рухається у день за сонцем. Уздовж скляних стін куполу можна навіть прогулюватися і, крокуючи пандусом по колу купола, побачити панораму всієї центральної частини Берліна. Загалом про архітектуру можна сказати: це історія про те, як людина прагнула позбутися стін і відкрити себе для простору і простір для себе. Можемо зробити висновок, що архітектура є дзеркалом суспільства, завжди існує конкретний зв'язок між формою і внутрішньою культурою. Закриті суспільства будують паркани, відкриті суспільства будують мости. Це протилежні ідеї і протилежні сенси. Як казав Вінстон Черчилль, спочатку ми формуємо наші будівлі, а потім вони формують нас. Сьогодні ми переконалися, що архітектура це мова, якою ми спілкуємося зі світом. Творіть себе і свій навколишній простір, впливайте на нього, допомагайте тим, хто його створює. Усвідомлюйте важливість якості простору, що є не менш вагомою, ніж якість повітря і води. І пам'ятайте, що світ, який ми створюємо, залежить від того, які ми самі.